пише: «Мама і папа, передайте мені пару футболок моїх, желательно не нових, якщо є, по можливості, теж конфети вечірні Київ». Цього листа Станіслав Клих написав своїй матері з російського слідчого ізолятора. Слідчий комітет Російської Федерації звинуватив його, а також українців Миколу Карпюка та Олександра Малофієва у тому, що вони у середині 90-х воювали з російською армією на боці військ Ічкерії. Дізнавачі підозрюють їх у пораненні 13 та убивстві 30 військових. Під час слідства Станіслав Клих зізнався у злочинах, але на суді запевнив, документ підписав під тортурами. Інтерв'ю не треба. Результати допросу можете ближе подивитися. От теж. От, держиться. Заява Клиха про катування допомогла його захисту здобути важливий доказ – медичні карти із російських в'язниць, де утримували українця. Терапевт. На колінних суглобах є рубці з ознаками запалення. Огляд хірурга. Скарги на наявність рубців на обох передпліччях та обох нижніх кінцівках. Зі слів ув'язненого, рубці з'явилися через зовнішні ушкодження – струм, наручники. Це Роман Синиця, однокурсник Станіслава Клиха. У 90-х вони разом навчалися на історичному факультеті університету Шевченка. Станіслав Клих не міг воювати у Чечні. Його не відраховували, його не переводили. Там весь час був на навчанні, власне кажучи. І так, ну, от про що я можу там твердити 100%, це те, що я не пам'ятаю жодного періоду, щоб його не було там якийсь тривалий час в університеті. Якихось там таких, ну скажімо, потягу, закликів до збройних якихось дій, я от вбитий, я за ним такого не пам'ятаю. Ми разом вирушаємо до університетського архіву. Там у стосах старих документів знаходимо залікову книжку Станіслава Клиха. Згідно заліковки і особової справи, що Клих Станіслав Романович, він дійсно навчався на історичному факультеті, на стаціонарі, дійсно закінчив, має диплом. І в періоди, зазначені в заліковій книжці, він дійсно був, перебував в університеті і здавав екзамени. Незважаючи на офіційні повідомлення керівників Чеченської республіки Ічкерія про загибель Джохара Дудаєва, і в самій Чечні, і далеко поза її межами вперто снують чутки, що Джохар живий і одужує після тяжкого поранення. Ми знайшли свідка подій у Чечні 90-х років. Наталка Чангулі, тоді військовий кореспондент каналу УТ-1, робила репортажі з Грозного. Згадує, як у грудні 94-го вона чула розмову тогочасних голови політреферентури УНА УНЦО Анатолія Лупиноса з віце-президентом Ічкерії Зелімханом Яндарбієвим та з начальником головного штабу чеченської армії Асланом Масхадовим. Яндарбієв дуже чітко, делікатно, але дуже чітко і жорстко сказав, що тільки не треба сюди приїздити воювати. Через це ні в грудні, ні на початку січня, ні там далі, не тільки Карпюк з Клихом не могли бути у Грозному і в Ічкерії, а жоден унсовець, через те, що це була офіційна відмова. І з особистого дозволу Джохара Дудаєва залишили одного Сашка Білого. Але російські слідчі стверджують, що саме Станіслав Клих нібито дав свідчення, що під час боїв бачив прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Адвокати затриманих звернулися до глави уряду з проханням розповісти, чим він займався під час чеченської війни. На їхню думку, це зможе допомогти отримати непрямі докази невинуватості. Ну яку то заяву зробив от такою, навіть цей Яценюк, що от хлопців мучать, катують, це ніхто. Що Стас зголодувався в 90-му году на тому граніті. Аліна Швидко, Київ. Ми разом.